1 травня у ліцеї номер 3 імені Артема Мазера пролунав останній дзвоник для учнів 6, 10 та 11 класів, розповідає директорка навчального закладу Олена Кенц. Свято останнього дзвоника цьогоріч у нас в два етапи задля безпеки. Ми донатимо замість квітів для педагогів, як це прийнято було завжди, ми донатимо на Збройні сили України. За словами директорки, урочисте винесення прапорів довірили колишнім випускникам, які зараз – курсанти-прикордонники. Цьогоріч у ліцеї – 3 11-х класи, каже Олена Кенц. У нас цьогоріч 78 випускників і серед них 6 медалістів. Багато дуже у нас 11-класників, аж 19 мають перемоги на малих академіях наук, на всеукраїнських олімпіадах. Випускники 11-го В-класу вирішили виділитись іменними креативними стрічками, розповідає 11-класниця Ангеліна Врублевська. У нас була ідея запам'ятатися в цей день. Дійшли до того, що ми вважаємося елітним випуском, який успішно закінчив 11 клас в такому закладі. Мати Ангеліни Олена каже, теж коли закінчила цей навчальний заклад, як і її старша і молодша доньки, ділиться емоціями від свята. Мама плакала. Що найбільше розчулило? Вальс. Мені дуже сподобалося. Випускники 11-го А-класу розповідають про підготовку до останнього дзвоника. З вересня початок було, що той самий вальс, що до випуску підготовка, все було з вересня і по цей день. Було часом тяжко. Часом було тяжко, коли я займався по 3-4 дня на тиждень. Часом здавалося, що я вже не витримую стільки, скажімо так, підготовок. І окрім вальса теж треба враховувати НМТ, підготовку до екзамінів. Випускник 11-го А-класу Влад Крилов провчився у ліцеї один рік. Самі з Миколаєва. Потім на початку війни ми з батьками виїхали до Польщі, і там я навчався в двох навчальних закладах, але потім ми вирішили повернутись. І останній свій рік школьний я закінчив тут. Класна керівниця 11-го В Наталя Зима цьогоріч випускає 27 дітей. Це ці діти, з якими ми стартували фінансову грамотність у цьому ліцеї, і цього року ми вперше ввели курс фінансової грамотності як повноцінний курс, а не факультативний. Свято останнього дзвоника у навчальних закладах громади проводили з 29 до 31 травня, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, цьогоріч випускників 11-класників на 100 більше, ніж торік, медалістів на кілька більше за минулий рік. На сьогоднішній день ми маємо трішечки більше як 1800 випускників 11-х класів, з них 227 будуть медалістами, з 227 45 будуть мати срібну медаль. 98 навчальних закладів області закінчили проведення свята останнього дзвоника 31 травня, каже начальниця відділу дошкільної загальної середньої освіти Департаменту освіти та науки обласної військової адміністрації Валентина Хоптова. До 15 червня закінчують вже всі. Є заклади, які продовжили навчання на червень місяць, в зв'язку з тим, що були або більші літні канікули, або інші якісь причини. За її словами, цьогоріч на Хмельниччині 7800 випускників 11 класів. Маємо відтік по 11-класниках, близько десь 300 учнів зменшилось попередньо з довоєнним періодом. Зі слів Валентини Хоптової, цьогоріч випускники Хмельниччини отримують 660 золотих медалей і 208 срібних. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.